Вітання усім глядачам в ефірі «Вечір п'ятниці» на 12 каналі. Мене звати Алла Доманська і традиційно ми обговорюємо найцікавіші теми, що трапилися за тиждень в Україні, на Волині і в Луцьку, зокрема. Цього тижня я вирішила сформувати собі власну інформаційну бульбашку, адже всі новини, які стосуються коронавірусу, вакцинації, різних ДТП, які трапляються на дорогах, негараздів з постачанням тепла у квартири лучан і не тільки. Ці новини нас не залишать ніколи, тому я вирішила зосередитися цього тижня на більш позитивних і приємних речах. Сьогодні будемо розмовляти про книги. І хочу відразу вас познайомити з гостями моєї студії. Прошу, вітайте. І дуже тішуся бачити тут Марія Моклиця, докторка філологічних наук, професорка Волинського національного університету імені Лесі Українки і членкиня редакції зібрання творів Лесі Українки, повного такого видання, яке цьогоріч з'явилося у нас в Волинському національному університеті. Ми про це поговоримо докладніше. Вітаю. Рада бачити вас. Також прошу вітати Оксана Коба, завідувачка відділу комплектування фондів та каталогізування документів Волинської обласної бібліотеки для юнацтва. Добрий вечір. У вас багато книжок є в доступі, ми сьогодні про це теж поспілкуємося. І Олександр Котис, краєзнавець, автор інтерактивної книги «Луцький модернізм», начальник відділу охорони культурної спадщини Луцької міської ради. Вітаю вас. Рада вас всіх бачити у цій студії. І насправді так сталося, що нещодавно опублікували рейтинг «30 знакових книжок нашої незалежності», і Луцька область, як свідчать центральні канали, достойно представлена в цьому списку. На 9-й позиції у цьому рейтингу знаходиться книжка «Століття Якова Володимира Лиса», і ми всі давно знайомі з цією книгою, і вона насправді варта того, щоб знаходитися в цьому списку, адже досить гучно заявила про себе в свій час, так, і в нашому драматичному театрі з'явилася навіть вистава за цією книгою. Той канал, який вважає, що область у нас Луцька, зняв навіть фільм за мотивами цієї книги. Але все ж таки ми будемо представляти Волинську область, і на 15-му місці у нас повне зібрання творів Лесі Українки у 14 томах, про яке ми вже згадували, і членом редакції якого є пані Марія. Я хотіла б, напевно, з цього і розпочати, з цього зібрання, повного зібрання творів Лесі Українки, адже цей рік проходить під її, цей рік імені її, тому що ми відзначаємо 150-річчя з дня її народження. Безліч заходів відбулося за цей час, присвячених до цієї дати. І ця подія теж не менш важлива. Наскільки я знаю, університет готувався не один рік до того, щоб це сталося. Розкажіть трошечки про цю тривалу роботу. Як було, як склалося і який результат отримали, чи задоволені? Задоволені, звісно, це чимось задоволені, чимось не дуже, бо загалом це такий проєкт, мабуть, етапний не тільки для університету, а й для кожного учасника. Без перебільшення можна сказати, це був дуже складний, дуже напружений рік, можна сказати, що стресовий перед тим, як ми здали у видавництво цей проєкт. І треба сказати, мабуть, насамперед, що перше, напевно, вперше в історії не тільки незалежної України, а загалом такий провінційний заклад навчальний, провінційний такий, колись був педагогічним інститутом, наш університет спромігся підготувати академічне, повне навчання, все, що є на даний момент, тобто все зібране, що якісь можливості об'єктивні дали нам зібрати, все там є. І це 14 томів, це близько 30 осіб колективу, більша частина – це науковці Волинського університету, але з України, звичайно, теж допомога знадобилася, тому що дуже були стислі терміни. Але ми змогли, подужали. Було дуже складно через те, що збіглося початок роботи з локдауном. І не можна було поїхати в жодні архіви, в жодні бібліотеки, а нам потрібно було для підготовки не тільки рукописи, але й першодруки. Це видання кінця 19-го, початку 20-го століття. Вони рідкісні і взагалі мало які бібліотеки мають. Якщо мають, то дуже їх бережуть. І, дуже складно було. Але найголовніше, що, мабуть, і виділяє, і є набутком, яким ми пишаємось, ми подали Лесю Українку таку найбільш автентичну, ту, якою вона була в процесі свого життя і творчості. Бо за час радянські часи, не секрет, що класиків так підтасовували трошки з різних боків. Щось цензура вилучала, щось, ми знаємо, наприклад, що «Бояриня» не друкувалася, так. Якісь речі перечитувалися або якось там десь кудись затиралися. І в результаті навіть оце академічне попереднє до століття, яке було видано зібрання творів, воно дуже таке ідеологізоване. І, напевно, науковець серйозний, він ніколи, напевне, не знає, як насправді було. Тому що якимись такими обмовками, пропусками, чи навпаки, якимись такими перебільшеннями, затиралися якісь речі, які, здавалося, не дуже, не вписувались в той образ радянського класика. І нам вдалося, мені здається, ту картину створити. Було дуже складно з мовою творів Лесі Українки. Тут було дуже багато суперечок, і вони ще тривають, тому що, як відомо, літературна мова ще на той час не була створена, вона була живою. Леся Українка також розвивалася, вона удосконалювала свою мову, вона багато брала з розмовної мови, з діалектів, а з іншого боку вона поліглотка. І вона дуже часто, особливо складні терміни, вона просто іншомовні слова вживає. І тому складно. Крім того, ще одна була дуже складність. Ми ж працювали з рукописами. А рукописи на електронних носіях. Це свого часу, коли в університеті створилась така дослідна частина Інститут Лесі Українки. Внаслідок такої угоди між Інститутом літератури і нашим університетом нам дозволили скопіювати, перенести ті паперові архіви. Вони в такому стані дуже вже, бо ж вони пройшли такі випробування, ті архіви. Переважно це такі паперові носії, які... Збереглися переважно чернетки і не найкращої якості папір. Дуже часто писалося олівцем. І час не жаліє такі речі. Так, і трошки там воно реставрувалося по ходу, коли вже виявлялося, що дуже в поганому стані. Але там вже, якби уявити собі, щоб ми працювали реально, то це просто було б шкода зачіпати взагалі ці речі, такі меморіальні. А електронні носії дозволили нам справді зануритись, працювати вже так цілеспрямовано. Але все одно було дуже складно, тому що переважно чернетки, адже чистові рукописи, вони десь, це складна історія взагалі, архів Лесі Українки – це окрема історія. Чудом деякі вціліли і збереглися, не чудом, а зусиллями родини, звичайно, багатьох науковців 20-х років. Але все одно це було, це ж війна, це ж оті всі страхіття історичні, це ж воно ж теж було контекстом. могло б взагалі не зберегтися, якщо чесно сказати. Бо ж... Ну, чудово, що все збереглося і вдалося зробити таке, ну, неймовірну таку роботу і видати це повне зібрання. Але от ви казали, що було видання і до 100-ї річниці, і зараз до 150-ї. Як ви можете оцінити, от вже зараз, опрацювавши вже стільки матеріалів, пов'язаних з Лесею Українкою, її творів, буде потреба знову ще перевидавати, оновлювати якось? Чи це вже буде таке фінальне? Я думаю, що воно буде ще довго не перевидаватися. Якщо 50 років до того, то цілком ймовірно, тому що це ж державні кошти, це... колектив. Це, ну, це дуже складна етапна робота. Я навіть не з тої точки зору питаю, бо я розумію, що організаційних моментів складних насправді в книговидавництві є дуже багато. Так. І це окрема тема. А от в контексті от саме, наскільки називається повне зібрання? Це повне-повнісіньке? Чи все-таки ще є ймовірність відкопати якісь додаткові архівні документи, ще якісь рукописи, можливо, навіть ще якісь твори, яких не було раніше? Є така ймовірність? Так, така ймовірність існує, і здавалося, що стільки науковців протягом десятиліть таки ж Леся Українка була класиком, і що можна було, відшукували, якісь речі з'являлися, але насправді ні. І ми змогли дещо опублікувати вперше з того, що ми розшукали по тих журналах чи окремих якихось брошурах початку 20-го чи кінця 19-го століття. І ми могли відстежити, що якісь речі зникли з поля зору. А крім того, дуже багато доводилось по першодруках лише, а вони, ті першодруки, наприклад, з'являлися аж десь повоєнні часи, а рукописи знаємо де, але їх не дістати. Ну, наприклад, в російських, московському архіві. Розумієте? І загалом є ж величезне листування, безцінне. Ми змогли 4, це просто подвиг нашої порядниці Валентини Савчук, але... І вона, до речі, теж дуже багато речей і вперше, і знайшла, і вони оприлюднені. Ну, але і вона скаже про те, що, ну, скільки ще листів. Тобто, ну, видно ж, очевидно, можна по логіці визначити, що тут було листування і тут було листування, а листів немає. Ну, можливо, цілком, бо ж ті часи, от коли емігрували родина, коли вивозили ці архіви, вони опинялися в різних містах, в різних університетах. Щось може виринути. Добре, це ми розібралися з таким історичним спадком. Зараз я хотіла б, Олександр, до вас звернутися, щоб ми поговорили, ну, це, напевно, трошечки про майбутнє. Хоча книжка ваша, яка має ще вийти, майбутнє – це вихід книги, але вона теж про трошечки вже спадок, який є архітектурний у Луцьку, так? Ну, найперше ми, звичайно, ні, найперше ми говоримо про книгу, тому що вона має значення. Я хотіла б дуже, щоб ви про інтерактивний момент розказали, мені цікаво послухати, але чому ми говоримо про це цього тижня, адже безпрецедентна річ трапилася, можна сказати, у Луцьку цього тижня. За добу вдалося зібрати більше 40 тисяч гривень на спільнокошті за останню добу збору коштів, щоб підтримати видання вашої книги. Як вдалося це зробити, якщо можливо відповісти на це питання? Бо я знаю, що промокампанія була дуже потужна, в соцмережах ми це все могли спостерігати, але тим не менше довелося чекати аж до останньої хвилинки фактично, щоб це сталося. Скажіть про свої емоції, про те, як це відбувалося. Я й сам не знаю, як це сталося, я думаю, ніхто не може сказати. Я собі, звичайно, там в фінальному пості подяки, де розглядав всіх людей, ну чи всіх, які дав можливість Фейсбук позначити, там всіх і не позначилися. То в тому пості я собі так написав, що синергія сталася, і згадав Анатолія Свідзинського, його синергетичну концепцію культури, але ну це так загально. А якщо говорити, наприклад, про якийсь конкретний механізм, то я навіть не знаю, як це так і чому воно так вистрілило в останню добу. Ну, звичайно, коли ми розуміли, що залишається всього кілька днів, а зібрано 50, на той момент 54% було, і тобто це здавалося б взагалі нереально. Насправді ми вже похоронили цей проект. Просто в останні дні вирішили все-таки, ну давайте спробуємо просто написати, от просто всім, такого просто брати, писати, от вийти на аудиторію і сказати так, останній день, останні шанси, останні можливості підтримати, треба стільки-то ще зібрати, давайте. І якось воно просто вистрілило. Це ми самі в такому шоці, в ту добу сиділи, клікали, оновлювали сторінку, скільки ж там ще залишається відсотків до завершення, чи буде, чи не буде. А воно не просто було, чи не було, воно перевершило, і на сьогодні, не на сьогодні, а станом на момент завершення кампанії, це було, здається, вівторок, 12 година ночі, було навіть не 100, було 113% зібрано коштів. І якось так сталося, ну це просто дуже неймовірно, ми всі в такому шоці. І напевно, що от ті просто фінальні зусилля, технічні, але і емоційні, вони просто передалися громаді, тим, хто ще не підтримав, тим, хто сумнівався, тим, хто ще не знав. І реально підтримка була просто шалена. Це супер. Окей, гроші зібрали, що ми отримуємо в результаті? Наскільки розрахований, ну, тобто, яка це буде книга? Чи є вже якісь уявлення, ну, тобто, гроші ж збирались, тобто, якісь технічні характеристики книги у вас вже є? Так, уявлення є, книжка вже написана, але тут треба сказати, ну, не стільки це книжка, скільки альбом, бо акцент буде робитися на фотографіях, тому що, ну, якщо говорити про, наприклад, передвоєнний модернізм, то там більше є такої більше історії, можна ту історію згадувати, писати, бо час віддалений від нас, є сенс розказати більше. А, наприклад, про радянський період, там особливо багато нема чого розписувати. Звичайно, скільки можна буде, я поясню самі тенденції будівництва, архітектури, ті філії, Дніпромісто, прізвища, архітектори, які в Луцьку будували, конкретні проекти, але все-таки основний момент, основне завдання – це зробити акцент на візуальній складовій, тому що час іде, будинки змінюються, їх неможливо втримати в такому вигляді, якому вони були збудовані і є зараз, все одно вони будуть змінюватись, навіть якщо це пам'ятки архітектури, вони все одно будуть змінюватися з часом, і хочеться це зафіксувати фотографічно, подати власне такий альбом і от показати, який показати майбутнім поколінням, як ми сьогодні, чи як я сьогодні бачу цю архітектуру, цю історію, включно з цим міжвоєнним періодом. Який тираж планується? Тираж десь кількасот, це не буде 1000, це буде десь 200 чи 300 примірників. Я тут точно не скажу, тому що питаннями такими технічними займається Ельвіра Яцута, вона частина нашої команди, це директорка фестивалю «Фронтера», ну і багато знають в Луцьку. Ну, видавництво стендаль, так? Так, так. І цими детальними такими вона займається, то буде видно. Ми хочемо зробити якомога більше, але тут треба знайти баланс. Бо ми ще хотіли, ми ж заявляємо, що це інтерактивна книга, тобто йдеться про те, що буде стандартно друковане видання книги як книги чи альбому, і буде до неї через QR-коди, через доступ QR-кодів, доступ на електронну версію певних речей. Це будуть, ну, буде окремий сайт створено, буде він наповнений, будуть там, можливо, будуть там якісь 3D-моделі деяких будинків. Ще побачимо, бо дуже деталізованого, звичайно, неможливо прорахувати наперед. Це буде дивитися від того, які будуть ціни на той момент, як буде запускатися друк, ціни на ці електронні розробки, будемо узгоджувати. Ми хочемо такий баланс. З одного боку подати електронні якісь речі, а з іншого боку якомога більшу кількості самої друкованої книги випустити. То буде видно. Коли очікувати? Відповідно до умов, реалізація проєкту має завершитися через півроку. Тобто, це скільки? Ну, влітку, десь на початку літа? Ні, ще ж 2 місяці цього року є. Тобто, десь травень, квітень-травень, скоріш за все, травень, до травня має вже бути продукт. Супер. Недовго лишилося чекати. Тут пощастило в тому, що ми не починаємо вже ж насправді з нуля. І я дослідженням архітектури і історії луцького модернізму займаюся вже кілька років. І якби то, звичайно, починати зараз все з нуля, то за півроку це неможливо зробити. Бо навіть от десь вже 3,5 роки це триває, але навіть на сьогодні я ще повністю не опрацював всі документи Державного архіву Волинської області, які дозволяють мені можливість повноцінно і вичерпно говорити про модернізм передвоєнного часу. Це ще в процесі, це ще, я сподіваюся, до кінця року я цього нарешті це зроблю. Зараз ударними темпами по 50 справ за один раз оглядаю. То просто кажу, що за півроку, не півроку, а значно довший термін, бо фактично та робота, яка зараз ще буде відбуватися, це вже підсумкова. На основі того, що вже було зроблено в попередні роки, на основі і написаних тих текстів, фотографій, і буде, сподіваюся, на травень буде вже результат. Це супер, ми будемо з нетерпінням очікувати. Ну а от про паперові книжки. Наскільки актуально видавати зараз в наш час цього панування електроніки досі паперові книжки? Ну, я свою думку скажу, що я думаю, що досі актуально. І ви підтверджуєте тим, що все одно працюєте в першу чергу над паперовою версією. Актуально, звичайно. Пані Марія теж підтвердить, тому що 14 томів творів Лесі Українки не лише творів вийшло в першу чергу на папері, правда? Є і електронний варіант, до речі, дуже хороший, легко ним користуватися, в доступі. В вільному доступі? В вільному, абсолютно, на сайті Інституту книги. Я знайду посилання для наших глядачів і в коментарях під відео, адже ми на Фейсбуці нас показують, я залишу, щоб ми всі могли насолодитися. Але, все одно паперовий варіант – це просто енергетика ні з чим не зрівнянна. Ну то я про паперові книжки хочу запитати в пані Оксану. Ви, як ніхто, напевно, можете спостерігати за тим, чи люди ще досі користуються паперовими книжками, але вже ви працюєте безпосередньо в бібліотеці, куди можна прийти і цю книжку взяти. Як ви відчуваєте за ці… Я не знаю, скільки часу ви працюєте в бібліотеці? Давно? 12 років. Ну от, це немалий період, щоб вже трошечки могти оцінити, наскільки змінюється ваш читач в тому плані, чи стає більше, чи стає менше, чи якось змінюються їхні побажання до того, що вони хочуть отримати в бібліотеці. От як зараз з цим в наших закладах таких бібліотечних? Ну, в першу чергу, наш читач більш вибагливий. Він хоче поліграфію дуже чудову, хоче сторінки, щоб були гарнесенькі, шрифт був хорошенький, і більші букви, щоб були, і хочуть, щоб приємно було в руки взяти обкладинку. Так як вийшло зібрання Лесі Українки, це взагалі таке монументальне зібрання, класне. І читач хоче цікаву літературу. І якщо вона ще підкріплена буде інтерактивно, якимось таким, що молодь дуже полюбляє ці речі, діти то взагалі хочуть поряд з друкованими книжками, що були і комікси, тому що дуже багато уваги зараз приділяється на логічне таке всяке мислення. Читай дуже багато мотивуючу літературу, для самопізнання літератури дуже багато запитують. І, до речі, всі книжки, які є в списку, вони є в нас в бібліотеці. Це ви маєте на увазі цей 30 знакових книжок нашої незалежності? Так. Там першим номером іде книжка «Кіпіані» «Справа Василя Стуса». Це взагалі була цікава історія, ми не могли ніде купити її в той момент, коли розгорялася ця вся історія. Не було ніде в ніяких книгарнях тих книжок. Ну і виявилося, що у нас така подруга бібліотеки Ольга Ольхова, можливо, ви її знаєте. Так, звичайно. Живе вона зараз в Києві, Луцько, вона проживає в Києві, і вона зі своїми друзями закупила 20 примірників «Справа Стуса» і надіслала нам до бібліотеки. Ну, звісно, ми всі 20 собі не забрали, ми поділилися з іншими бібліотеками. І ці книжки ми маємо із автографом самого Кіпіані. Тому приходьте, читайте, дивіться. На даний момент ми робимо взагалі повністю, хочемо зібрати ці книжки. Ну, звісно, багато є на руках книжок, бо читають дійсно. А те, що є на даний момент, хочемо відокремити, щоб люди бачили, що це дійсно 30 книжок незалежності, вони є в нас. А те, що люди ходять, багато читають. І дуже приємно, що навіть залишають те, що хочуть бачити в бібліотеці. Ну, тобто ми пропагуємо такий, як сказати, побажання читача. Наприклад, якщо ви пишете нам в коментарях, що ви хочете, ну, на нашій сторінці в соцмережі, якщо ви пишете, що ви хочете, щоб ця книжка була в бібліотеці, звісно, якщо вона є в книгарнях і маємо ми кошти купити, звісно, ми купимо цю книжку і відразу... зворотній зв'язок ми маємо. Приходьте, читайте. Я зрозуміла. Ну, можемо ми говорити, що за ці роки змінилися, ну, мені здається, особливо останні роки, змінився принцип взагалі роботи бібліотек. Тобто зараз мені, ну, я це так помічаю, бо я, якщо чесно, в бібліотеці давно не була. От як відвідувачка. Приходьте. Ми в центрі. Для юнацтва. Нічого. Можна? Для юнацтва, але ми знаходимося в центрі і ми обслуговуємо читачів від маленького до самого старшого. Супер, я тоді занотую собі це як справу, яку треба зробити нагально. Ну, для мене це, знаєте, в якому контексті актуально, тому що я вже зізнавалася вам перед ефіром, я читач не дуже активний, читачка, і до мене розуміння взагалі і потреба якась читати прийшла набагато пізніше, ніж шкільні роки. В школі я читала, бо це треба було по програмі, і виключно тільки те, що по програмі. Додатково я мало читала книжок. Ось. Але розуміння це прийшло, і я, наприклад, бачу, що в мене є потреба почитати навіть якусь ту класику, яку ми в школі вивчали, яку я прочитала, бо треба було для галочки. Я розумію, що я не вникала, не хотіла там запам'ятати якісь речі. Так. Прочитала, здала, забула. От. І в цьому контексті хотілося піти в бібліотеку, бо не завжди... не знаю, чи бажання, чи потреба є купувати книгу, щоб вона потім там займала місце на полиці. Це окрема тема там про полиці з книжками. Ось. А от сходити в бібліотеку, напевно, так. Я чомусь не наважувалася. Люди не ходять в бібліотеку, бо то дорого, бо то, ну як, дорого купити книжку, а просто для того, щоб читати, спілкуватися, для того, щоб ті книжки не збирати на тих полицях вдома, щоб вони не пилилися. Ви кожен раз приходите, берете свіжу, гарну книжку. Дійсно, україномовних книжок море. І те, що вони видаються різнопланові, це теж від детектива до, ну, я не знаю, класика перевидається, дуже чудовому оформленні. Видавництва працюють зараз дуже гарно. Ну, а от, Олександр, пані Марія, ви читаєте? Ну, я розумію, що мусите читати. У вас багато по роботі, то я, наскільки я знаю, ви ще й критикинь. Трошечки книжок. То ви читаєте, само собою, багато. Олександр, крім чого, що стосується архітектури, читаєте? Ну, а як же? Ну, добре, я просто, знаєте, думаю, по собі перевірю. Я хочу сказати, що... у нас аудиторія студентська, це ж насамперед читачі. Ну і можна стежити оцей еволюцію чи розвиток, бо ж працюємо, коли тривалий час, то видно. Ну все ж таки хороших читачів стає все менше. Тобто читачів, які би просто любили читати і не боялись товстих книжок. Є таке, це не наш університет, це віяння часу, от короткі або маленькі, невеликі книжки за обсягом, правда? Щоб швидко-швидко, і малі жанри. І, ну, це, мабуть, так воно має бути, мусить. Тут треба просто змиритись і не ставити ніяких маркерів. Але те, що мене дуже хвилює і, здається, негативним, це бажання скорочені варіанти взяти до відома, саме скорочення. Вони десь при підготовці ще до ЗНО, так учні, діти, чи звикають, чи це їм полегшує, мабуть, якось ту підготовку. Але скорочень дуже багато. і в інтернеті. Це мені нагадує, ну, бо коли я в школі навчалася, хрестоматії. Так. Ні, бо при всій моїй нелюбові до читання в школі хрестоматії я не любила, бо я не розуміла, як це прочитати шматочок твору. Я розумію, про що говорить пані Марія, бо якщо комплектуєш книжку в магазині, то там відразу написано скорочено. Ти береш книжку, нібито вона видалася вже і нова, але в дужках стоїть скорочено. Тобто той твір ми хочемо і дітям дати, щоб воно було повне від А до Я, а воно скорочено. Скорочення відрізняються від хрестоматії, розумієте? Хрестоматія – це просто вибрані фрагменти, коли твори дуже великі, і, власне, їх навіть і не вимагають читати повністю. От треба, щоб мали уявлення. А скорочення – це часом як переказ свого роду, розумієте? Скорочено, тобто викласти сюжет, великий твір, і сюжет запам'ятовується, персонажі теж можна собі записати, і от часом студенти приходять отак складати іспит із зарубіжної літератури чи з української. І коли ти бачиш, що текст якось плаває, ну, ви читали, справді, скорочено. Скорочено. Це скорочено, це взагалі як комікси. Ну, по всьому створили комікси, так, по всій класиці. Але ж ми розуміємо, яка різниця між коміксом і оригіналом. Звичайно, можна часом і коміксом скористатись, особливо, якщо вже прочитаний текст, правда? Ну, але заміняти. Я насправді не знала про такі види творчості, як скорочення, бо я так розумію, що це вид творчості, тому що якщо ви кажете, що це фактично переказ, то це може і бути незбережена якась там авторська мова. Нічого, так. Особливо, якщо це іншомовні, розумієте, книги переказуються. Ну, я не думаю, що це творчість навіть, я думаю, що це просто, ну, якісь такі фінансові, такі бізнес-проєкти, чи що, які, ну, там в інтернет постачають і щось там на тих сайтах, мабуть, це як підроблені ковід-сертифікати, я б сказала. Щось таке. Бо ви з одного боку купите, потім не зможете вакцинуватися, так само ви прочитаєте скорочення і потім не зможете осягнути справжній повний твір, якось так виходить. Ну так. І, ну, на жаль. Ну, я, якщо чесно, от дізналася дещо нове і трохи в шоці, що називається. Повернемося до паперових книжок. Тобто є потреба їх все-таки видавати і тримати в руках, коли читаєш. Пані Алло, я би хотіла сказати одне мотто до нашої розмови, яке мені дуже подобається, є такий науковець, відомий семіотик, і він хороший письменник, Умберто Еко, роман, його бестселер «Ім'я Троянди», певно, що він є у вашій бібліотеці. І одна з останніх, він вже відійшов у вічність, але він не є людиною минулого часу чи минулого століття. Він інтернетний, комп'ютерний, дуже такий новатор у всьому. І от остання книга вийшла його, яка – це розмова двох бібліофілів, які мають величезні колекції цих паперових книжок. І книжка, діалог дуже цікавезний, а книжка називається «Не сподівайтеся позбутися книжок». Це чудово. Ні, так просто їх нереально позбутися, все рівно нереально. Він каже, що ми дуже зраділи електронним носіям, бо думали, що це надійно. Ми зберегли і... А книжка, вона ж вразлива, вона паперова, вона може десь загубитись, згоріти і так далі. А виявилося, що він каже, дивіться, дискетка, диск, вже ніде подивитися. Тобто настільки швидко ці електронні носії змінюються і наші всі гаджети, що інформація зникає. Або візьміть оці інтернет-ресурси велетенські. Так, з одного боку, ніби воно ніде не дінеться, але спробуйте знайти, якщо воно там десь втоне, правда? Тобто паперова книжка – це зовсім інше, це у всіх сенсах сенсах вона важлива. Я підтримую, я просто хочу цю дискусію трошечки, ну не дискусію, а цю розмову, ну навіть підтримати для того, щоб і глядачі наші відчули цей смак. Тому що я теж, наприклад, коли читаю, я віддаю перевагу паперовій книзі. Але от ваша розповідь мені спало на думку, що ж бібліотеки – це ідеальний варіант. Бо так само ж виникає питання взагалі про бібліотеки, їх існування, потребу їхнього існування. Чи ще вони потрібні в нашому комп'ютеризованому світі? Я розумію, що направду потрібні, тому що якщо я не хочу там вдома тримати велику бібліотеку, і зараз теж є оці тенденції жити в такому максимально мінімалістичному просторі, коли ти не зробиш собі цілу там кімнату-бібліотеку з каміном, з великим кріслом, і будеш на драбині шукати там на верхній полиці якусь класику, і щоб сидіти ввечері почитати. Може лишитися камін, може лишитися якесь модернове крісло, але книгу можна ж піти і взяти в бібліотеці. А бібліотека – це те місце, де може бути багато книг. І це, ну... Багато, і ми намагаємося новенькі брати, ми слідкуємо за новинками, які виходять, підписані в соцмережах на всі видавництва, які є найпотужніші, які видають цю літературу україномовну. Тобто слідкуємо за тим, що потрібно і нашим читачам, наші можливості і можливості книгарень. А от давніші видання, наскільки ви все зберігаєте? Є. Ні, звичайно, є така література, що вже зношена, яка вже там неможливо її просто використовувати. Або є така література, яких декілька примірників і не варто вже... Ну, я кажу, за ті роки ще 1900, наприклад. То, звичайно, ми їх почистили трішечки, фонди оновлюватися повинні. І віддати полиці для старих книг, ну, не дуже добре. Краще їх вивільнити, щоб були нові книги. Але фонди всі ті, що в нас були з часів створення бібліотеки, вони всі в нас залишаються. Всі є в одному примірнику, деякі в двох-трьох примірниках. Тобто те, що було база, там вона в нас і лишається. Бо часом якраз такі книги... Стародруки, і те, що ми маємо, старі книжки там якогось, не знаю якого року, то все в нас є. Все є, ми нічого ніде не діваємо, приходьте. Плюс електронна база. Велике питання, чи стосувалася декомунізація фондів бібліотек? Так. Тобто ці книжки вилучалися повністю, чи вони ховалися просто на дальші закутки? Якщо говорити про Енгельса і Маркса, це стоїть. Це стоїть, тому що деякі там є твори, які читають до цього часу, цікавляться. Це те, що повинно бути. Наприклад, якщо там якісь партійні матеріали були, чи там ще, звісно, ми його просто вилучили з фондів і списали це все. Але так само каталог переробляли ми, тому що там уже по-іншому зовсім історія пішла. Так що, ну, фонди рухаються в нас. Бо завжди ж є таке якесь стереотипне уявлення про бібліотеку, що це багато полиць з запиленими книжками, де тільки бібліотекарі знають, як там щось знайти. Та ні, у нас директорка дуже така класна. Вона оновила трішечки меблями нашу бібліотеку. Тепер стелажі в нас дуже високі, відкриті. І заходиш в бібліотеку, і видно майже весь фонд, він в відкритому доступі. Дуже класно. А як нагору добиратися на верхній полиці, як добиратися? Теж є, так як от в Гаррі Поттері. Не так трохи, але можливо. Ви приходьте, ви приходьте. В обласній бібліотеці імені Олени Пчілки є ліфт для книжок спеціальний. Це теж така була... Ну, із фонду, а як? Ну, просто, ну, мені було колись, коли я вперше про це дізналася, це було дуже так цікаво. Спеціальний ліфт для книжок. Там ніхто більше не їздить, тільки книжки. І ніщо більше не їздить. Ну, я так сподіваюся. Хіба, може, привид якісь книжкові. Повертаючись до 30 знакових книжок нашої незалежності, ви всі переглядали цей рейтинг? Список. Всі книжки прочитані? Ні. Може, деякі... Ну, є такі, які ви вважаєте, що... Я не прошу називати, просто, що, можливо, тут незаслужено потрапили в цей рейтинг. Є такі? Ну, все у нас, якісь конкурси, відбори, це ж, ну, люди в усьому беруть участь, правда, і, тобто, ну, можна критично поставитись, може, я би запропонувала там з десяток інших книжок, але ж сам факт того, що, ну, по-перше, є такий конкурс, так, і що от книги року, вони так, ну, прозвучали, що от є велика інформація, це щось збурює, це все-таки дуже багато дає, і я так собі думаю, що читачів таки ж побільшає. У тих всіх 30 позицій буде більше читачів, і це дуже чудово. Ну, я знаю, що списки часом стимулюють читати навіть, тому що ти собі взяв список, відмітив, що ти вже прочитав. І ти вже думаєш, що ти не читав, і ти відстав. Треба обов'язково підтягнути. Олександр, є амбіції потрапити колись в такий список? В рейтинг? Ну, можна було б. Непогано було б. А ви багато прочитали книжок з цього? 20% з того списку. Я не знаю, чи це багато, чи це мало. 6 книжок, 6 позицій, не книжок, а 6 позицій з 30. Ага. А я ще не перерахувала. Це, до речі, це ідея. Треба порахувати і поставити галочки, щоб допрацювати потім. Я, до речі, хотіла ще вас запитати вашу думку з приводу першого місця, справа Василя Стуса. Ну, от наскільки книга зайняла своє перше місце саме як літературний твір, чи все-таки як якийсь такий політичний протест, який стався в нашій країні цьогоріч? Ну, тобто, що все-таки вона отримала цей рейтинг виключно через такі нюанси. Мені здається, вона великою мірою попала сюди саме, ну, на таку високу позицію, вона обов'язково мала би бути в цій 30-ті, але, напевно, очевидно, ці політичні події, все те, що сталося протягом останнього часу, включно з цією книжкою і взагалі з Медведчуком, це вплинуло на такий високий рейтинг. Але з іншого боку, я думаю, що будь-яка позиція в цьому списку, вона, ну, от така двоїста, бо ж не може бути інакше. На одній позиції бути. Ні, я маю на увазі, що обов'язково оцей резонанс, який може від художніх якихось якостей не завжди залежить, правда ж? Так. І ця книжка, ну, Стус. Стус величина, це просто він ще недостатньо глибоко прочитаний, недостатньо оцінений, він складний дуже автор, і це неймовірна особистість. І те, що раптом от завдяки, і це ж до Стуса привабило дуже багато читати. І я так собі думаю, що прочитавши цю книгу, може хтось і почне чи біографію читати, чи поезію Стуса. Ну просто це, і це чудово. І, ну, можливо, це не є така книга, ну, це біографічний матеріал. Ну, так, тобто біографія повинна вивчатися, але це не є щось таке, що там перевертає, наприклад, уявлення про поезію, чи впливає там на подальшу якусь рецепцію. Але все одно це важливо. І от ота кожна книжка, мабуть, вона таки потрапила через якісь рейтинги, правда? Через якісь обертання десь там в тому просторі інтернетному, ну, резонанси, обговорення. Ну, сам Стус в цьому рейтингу на 13-му місці, його біографія вища. А взагалі підготовка до цього конкурсу і цього рейтингу відбувалася у 2 етапи, тому що спочатку фахівці-консультанти обирали книжки, і вони були поділені на десятиліття, тобто перше десятиліття незалежності, друге і третє. І спочатку складали великий список, 100 таких книг, і вже далі голосували глядачі. Тобто зараз, ой, не глядачі, я вже так звикла до глядачів, і в театрі, на телебаченні, читачі. І далі обирали вже читачі. Вони протягом місяця мали можливість голосувати з вересня по жовтень, і це вже ми бачимо рейтинг від читачів. І я переконана так, що це в кожного якось, напевно, в якийсь період життя, ну, тобто, в ту 10-річку можна виділити якийсь такий для себе рейтинг. Ну, я, якщо чесно, от, наприклад, була дуже подивована побачити в 30-ці книжок незалежності «Гамлет» або «Феномен датського кацапізму». І не через те, що просто подивована, бо, ну, для мене ця книга була одна з тих, ну, тобто, Лесь Подерв'янський для мене був книгою, яку я слухала таємно від мами на касеті від батьків, тобто десь вночі під покривальцем. Ну, так моє це життя прийшло, і я розумію, що в моєму житті це був такий цікавий момент, напевно, вартий. З іншого боку, якщо там подивитися з якоїсь там літературної точки, ну, навіть з точки зору там цензури, мовної, використання ненормативної лексики, ну, думаєш, ну, може, і не варто було б 30 книжок незалежності, хочеться якісь серйозні видання. Але там... це ж ознака незалежності, так, розумієте, так. Що такі книжки, ну, подумати тільки в 80-ті роки, ну, жодних шансів, це такий глибокий андерграунд, а тут раптом потрапляє, це ну, свобода. І в тому якраз, мені здається, і цікавість цього списку, що коли ти собі прочитаєш більшість цих книжок, ну, то ти можеш скласти якесь таке, ну, дуже нове уявлення про українську літературу, ніж те, що, наприклад, складається в школі. Ну, наприклад, в мене за шкільні роки про українську літературу було враження, що це суцільний трагізм. І біда чорна, і ніякого виходу. Ну, і соціальні теми, так. Ну, просто якось так перевантажує. Журна програма була, я не знаю, як зараз, бо вона ж все-таки змінюється. Ось, ну, в мене було таке враження, що вона перевантажена цими такими важкими темами. А де, коли ти ще дитина, там, то, може, і не завжди все можеш сприйняти так, ну, об'єктивно якось в контексті такому світовому. Ну, це тяжко просто психічно для дітей їх перевантажувати таким чином. Але, ну, тут багато причин є. Я думаю, що ці книжки, вони дають уявлення не лише про літературу, бо ж, ну, книжки різні дуже, так, різних так, дуже жанрів. Різні. І от цей шлях незалежної України, я думаю, що вони дуже добре відзеркалюють. Ну, мені теж так здалося, коли перечитала цей список, бо я не все читала, але тим не менше якісь ключові історичні моменти тут є, якісь навіть там є прості книжки, є надто складні книжки. І зрештою, я от теж собі розумію, що Леся Українка, 14 томів, вона ж, напевно, сюди мала потрапити в першу чергу за рахунок оцінки експертів. Але з іншого боку, напевно, все-таки є розуміння в кожної людини, як читача, що і класики, вони теж важливі. Ну і от Леся Українка одна з тих, яка цікава і сучасному читачеві. І мені здається, ну, я сподіваюсь, бо загалом це, звичайно, непросте читання. Але, от, знаєте, мені дуже сподобалось, як пройшов рік Лесі Українки. Він от був зовсім інакший, ніж були ювілеї Шевченка, були ювілеї Франка. Ну, вони так більш традиційні. А Леся Українка, стільки було новацій, Боже, де тільки і мода, і одяг, і, ну, якісь такі речі дивовижні просто з'являлись. Згодні? Ну, мені здається, що це навіть якось трошечки вже змінився підхід роботи нашого, там, не знаю, Міністерства культури. Вони теж зараз виходять, ну, не знаю, осучаснюються. І теж була цього року розроблена навіть візуальна концепція цього, ну, цієї дати, вона теж допомогла. І спонукала до того. І тим більше, що ця концепція теж була виконана дуже нетрадиційно в плані, що там Леся Українка в вінку, ну, ці традиційні наші портрети, які ми зазвичай бачимо на таких заходах. І це теж спонукало, ну, звичайних навіть глядачів, читачів, слухачів інакше подивитися на неї. І залучитися, бо дуже багато було такого креативу знизу. Настільки якісь такі речі цікаві, вони, може, навіть дитячі чи наївні, але дуже такі зворушливі, ну, дуже багато всього відбувалося. Просто не було змоги навіть відстежити все. Тому, я думаю, це теж посприяло, бо ж, ну, ясно, що хто ж буде читати так вже масово 14-томник. Ну, це невелике коло. Ну, але принаймні тепер є розуміння, що якщо хочеш знайти щось з Лесі Українки, то, щоб не помилитися, в 14-томнику знайдеш. Я знаю, Оксано, ви прийшли сьогодні теж розповісти нам про який конкурс, який відбувається. Я ще про нього не чула. Але, тим не менше, це до результатів, якого ми ще зможемо з вами встигнути долучитися. І це знову ж таки в рамках популяризації читання, правда, звісно, це відбувається? Так, так. Ну, майже та сама історія, що з тими 30 книжками. Тут ми маємо 9, вибір читачів від Еспресо. Можливо, ви це таки чули, воно проводиться, цей конкурс проводиться вп'яте. Він з 2017 року існує і працює він таким чином, що в 3 етапи відбирається найкраща книжка. Є 3 номінації для дітей, для підлітків і для дорослих. Кожна номінація має по 3 книжки. Перший етап відбирає видавництво, що подати на конкурс, другий етап відбирають експерти, а третім етапом можемо стати ми. Всі читачі, так. Ми маємо в бібліотеці всі 9 книжок, маємо анкети і запрошуємо всіх читачів Луцька і Волинської області, і гостей міста долучитися, прийти подивитися, хочете переглянути, хочете перечитати ту чи іншу книжку, ну і залишити анкету з своїм відгуком. І ми це все потім систематизуємо, відправляємо. Це все мають бути щойно видані, так? Так, ви можете подивитися. Давайте ми ще так, щоб нашим глядачам розказати трошечки про те, що... Я великі постери не брала, це вам прошу. Візьму, можна? Зараз трошечки озвучу. Отже, так... по 3 книжки в кожній номінації. Вони кольором відрізняються. Дитяча, підліткова і доросла література. Вони нам безкоштовно надали ці всі книжки, 9. Вони нам прислали поштою і ми їх маємо вже в бібліотеці. Тобто ми працюємо на популяризацію українського продукту, україномовного продукту. І хочемо, щоб читачі чим найбільше бачили і знали, що воно таке є, і залишали відгуки, тому що як для нас важливі відгуки, так важливі відгуки для видавництва, тому що видавці теж зараз в такому положенні, що їм потрібні кошти. Це українські автори, так, правда? І наскільки я розумію, з того, що я зараз вже встигла побачити. І дуже цікаві книжки, ну, зокрема, дитяча номінація «Література для дітей». Ми бачимо Василя Карп'юка, Олекса Довбуш книжка. Я думаю, тут ще й дуже хороший і патріотичний момент має спрацювати. Відомий вигадник різних монстриків Іван Андрусяк. Бо я теж ознайомилася з його поезією якраз в час, коли працювала з дітьми в театральній студії. І реально, що не візьмеш який вірш, можна робити з дітьми якусь театральну замальовку. І їм цікаво працювати, тому що дуже цікаві герої. Так, і тут ми маємо морськовинський детектив, теж якась цікавинка, судячи з картинок, дуже великі пригоди там героїв очікують. І Настя Музиченко «Загублені в таборі». До речі, ми говорили з вами про те, що зараз хочуть всі менші формати читати. Але от я, спілкуючись з підлітками, бачу, ну для них же ж така література, ну досить на вигляд масивна. Там, напевно, більший розмір був. Картинки, шрифти. Але книжечка може виглядати досить такою... Головне, щоб вона була... гарна, приваблива. Але в тому ж теж щось є, тому що якби не любив читати, все одно це приємніше робити, коли поліграфія і приємна на дотик, і на вигляд. Минулого року ми отримали книги за програмою поповнення бібліотечних фондів від Українського інституту книги. Ми отримали 300 примірників дитячої, 300 назв дитячої літератури. Загалом це було 827. А от дитячої було 300. Це просто неймовірна література. Такий злет дитячої літератури останні десятиліття дивовижний. Я теж зараз дуже заздрю дітям. Бо я навіть, якщо чесно, я деколи собі купую книжку дитячу, почитати, бо вони мені просто гарні, подобаються. І є ж, причому, що від 0 дітей, яким кілька місяців, є для них вже книжки такі класні. І чим далі, насправді, дуже багато цікавих. Олександр, ви читаєте дитячі книжки? Ні, вже дитячих не читаю. І ще не читаю. Буду заглядатися. Чого будете? Ну, бо попереду колись буде сім'я, то для них буде. Це, ну, правильно, це ж теж стимул. Ну, в мене, наприклад, таким стимулом завжди були похресники, і є досі, тому що я так тішуся мати похресників, тому що я маю можливість ходити в книгарні і обирати для них ці книжки. І це теж. Але вони дорослішають, і зараз мені теж, ну, я не знаю, мені здається, коли я була підлітком, такого не було. Або я тоді не... Ні, не було, не було. Я ще, ну, не лише про красивість літературу, але й про корисність. Тому що от зараз я вже бачила, є дуже багато, от саме для підлітків, наприклад, літератури про гроші. Тобто про грамотність. Підприємництво. Так, економічно. Ну, бо те, що книжки там для хлопчиків, для дівчаток, це я пам'ятаю. Вони були там, як бути гарною дівчинкою, як бути сміливим хлопчиком, там, ну, таке всяке. Вони і зараз є. Найкращі пропозицій. А в контексті от вже якихось таких прикладних знань, мені здається, що було менше. І зараз це теж цікаво спостерігати. І хочеться побажати, напевно, всім батькам, щоб теж дбали про те, що дітей забезпечувати літературою. І мені здається, що книжка може бути достойною альтернативою гаджету. Ну, бо коли вона гарна, вона цікава, вона все одно привабить дитину. Так, отже, я ще зараз оголошу для підлітків. Беруть участь такі книги в конкурсі. Наталія Доголь, авторка «Мандрівний цирк сріблястої пані» з... Оформлення книги, я розумію, що це якась фантастика трошечки, бо не читала нічого. «Вітрова гора» Анна Багряна, це може бути щось навіть таке героїчне. Теж, якщо тільки по обкладинці оцінювати. Так, і «Заклятий меч», але, на жаль, тут погано видно автора, а я так не знаю. Шкляр хіба ні? Ні, не Шкляр, тому це дуже дрібно. Володимир. Але ми це все, я залишу знову ж таки в наших коментарях під цим відео посилання на цю премію, і ви зможете стати учасниками. Якщо це неможливо зробити онлайн, а можна проголосувати онлайн, але ми радимо вам прийти все-таки в бібліотеку і поспілкуватися з живими людьми, потримати ці книги у руках і оцінити їх. Крім того ж, я знаю, ще така цікавинка в бібліотеці, ваша саме бібліотека, зараз активно працює над розробкою, впровадженням, і це вже не один рік, квестів літературних саме. Це ж теж один з нових способів роботи з вашими читачами, правда? Так. І як на це реагують ваші читачі? Черга. Черга? На даному етапі, так, це... Колега наша, зараз вона не працює в нас, вона пішла працювати в міську раду, в департамент культури, Мирослава Бучик, виграла проєкт від «Хаус оф Європ». І ми маємо такий проєкт «Гейміфікація, вчимося граючи». На основі творів складаються не тести, а квест. Запитання, і з допомогою додатку, який програма становиться на телефон, смартфон, щоб він був заряджений і мав мобільний інтернет, і підключається до гри через QR-код, і всі питання, вся гра стоїть на телефоні. Ну, дуже цікаво. Є розроблений квест і про Лесю Українку, є про Луцький європейський. Є вулицями міста, є екологічний квест, є квест «Шерлок Холмс» у нас. Ну, тобто є це, і дітям дуже подобається. Наскільки я розумію, щоб зіграти, треба прочитати. Ну, звісно. Ага. Ну, це ж важливо зазначити, тому що ми зараз скажемо, там такі класні квести в бібліотеці, йдіть всі грати, вони прийдуть, а ви їм, а книжку читали, вона в нікусь. Ну, бажано прочитати, але ж наші діти, вони відразу все собі в допомогу шукають, загуглили і мають. А це допомагає? Ну, звісно, допомагає, але всі штрих-коди, ой, штрих-коди, кажу, QR-код, є як такий вхід в ту гру, і потім телефоном веде собі воно по направленню, вже по питаннях, ти собі відгадуєш правильну відповідь, і потім на виході ти маєш перше, друге, третє місце, наприклад, в програмі все вичисляється, відбивається, де маршрут, хто як, на якому етапі йде. І, ну, цікаво, дуже цікаво. Ну, а ці квести, вони розраховані на те, щоб по місту ходити і десь шукати? Чи це просто ми прийшли в бібліотеці, сіли в читальному залі і собі граємося? Ну, на початок було це розроблено суто під якусь локацію, наприклад. Якщо це по місту, то в нас розроблені були питання, і воно йде суто по місту. Якщо це був екологічний, то ми розробляли його в парку. В парку діти бавилися, ходили в ті ігри. Наприклад, якщо це був Олицька переберія, ми їздили, наші працівники їздили в Олику, тестували цю гру і суто на ту територію накладали цей квест. Суто по питанням Олики. Потім, я вже так не скажу, де ми їздили, Копачівку їздили, так, це виїзне. Але якщо ви хочете провести в бібліотеці, ми зробимо його в бібліотеці. Тому що було перше, що ми починали, це були квести в бібліотеці. З відділу в відділу ми зробили найперше такий масштабний був квест, що я чомусь його запам'ятала. Це був квест на протидію торгівлі людьми. Це була спільно така величезна кампанія «Патрульна поліція», і студенти, і 12 канал, до речі, Костянтин Яворський тоді ще приймав участь. Вони прийшли і Гудзика згубили, пані. Така історія цікава була. І те, що було прохолодно, і ми всі потім вже в кінці того квесту пили в нас каву, чай і грілися, поки прийде, вже чекали останній гравець. Починалося все в бібліотеці. Потім виходили за межі. І отак ми доросли до того. Я зрозуміла. Олександр, от мені здається, для луцького модернізму це ж могла б бути теж чудова історія з квестом. Адже багато я, ну, судячи навіть з промо-кампанії, ми ж книгу ще ж не бачили. Я розумію, що багато тих будівель, які були на фото в промо-кампанії, будуть і в книзі, правда? Всі будуть. Їх є насправді в Луцьку не так багато, аби доводилося вибирати, що помістити в книгу, що не помістити. Там будуть не тільки всі будівлі, всі міжвоєнного, всі радянського, і будуть навіть креслення архівних проєктів, бо це так само цікаво. Це не завжди, ну, з першого погляду креслення це якась така нібито технічна документація, але, ну, технічна, то може і там, де розрахунки, і там якісь інші подібні речі, це технічно. А коли ти відкриваєш і бачиш креслення рукою архітектора фасадів, інколи, якщо це міжвоєнний період, там ще могла акварельні якісь додатися. Це могли бути не тільки двовимірні, а й тривимірні малюнки. Тобто це вже така навіть і художня творчість, і дуже цікаво ці креслення дивитися, і вони так само будуть в цій книзі. Супер. Ну, мені здається, що міг би бути дуже цікавий квест і якраз дізнатися от про ці, що ви говорите, креслення, правда, знайти те місце, де вони колись були або мали постати, я так розумію, чи всі, що були? Не всі, ну, різні буде. Будемо бачити, найцікавіше будемо туди креслення. Просто можна було б собі прийти на якесь місце, так і уявити, що тут могла бути така будівля. Або колись була, якщо йдеться про якісь зруйновані. Або можна не так, можна взяти, наприклад, навіть у ті ж будинки 60-х років. Вони мають, їхні проекти мають такі замальовки, там фрагмент вулиці, той будинок вписаний. Ну і будинок, як правило, зберігся і до цього часу так само виглядає. Можна було б просто навіть взяти ті малюнки тих авторів, архітекторів, навіть просто за ними, аби людина змогла знайти в центрі міста цей будинок, бо він є. Ну, бачите, скільки вам відразу ідей для фотографії. Дальшого розвитку. Книги ваші плануєте в бібліотеки надавати? Так, обов'язково. Ну, отже, всі бібліотеки Луцька чекатимуть поповнення фондів новою книгою від Олександра Котиса «Луцький модернізм». Всіх бібліотек, чи не у всіх, скажіть, всіх бібліотеках Луцька вже є видання Лесі України? Ну, всі бібліотеки, які ініціювали, отримали. Добре, будемо сподіватися, що у всіх бібліотеках Луцька можна знайти повне зібрання творів Лесі України Українки і насолодитися тими творами, яких ви, можливо, ще не читали раніше, або повторно прочитати ті, що були, але вже тепер в гарній і палітурці, і з гарною поліграфією. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали у студію і за таку цікаву дуже розмову. Насправді, навіть деякі відкриття вдалося зробити. Усі посилання, які ми обіцяли, ми залишимо в коментарях під цим відео. Бажаємо нашим глядачам цікавих подорожей світом книг, тому що він незбагненний. І до зустрічі з вами за тиждень.